На Великодні свята до міського кладовища курсуватимуть два комунальні автобуси. 27-29 квітня на Чукалівку можна буде доїхати автобусами 41К та 55. Крім того, маршрут номер 55 вже курсуватиме до кладовища з 22 квітня, аби франківці мали можливість заздалегідь навести лад на могилах своїх родичів. Навідатися на могили родичів і поприбирати їх закликав очільник Франківська. Каже, на кладовищі є занедбані могили і стає соромно за стан поховань. Іноді стидно. Заходиш на наше кладовище, ходиш, а могили не прибрані. І дуже багато могил. Саме основне, свіжі могили не прибрані. То це не тільки обов'язок громади прибирати, це обов'язок рідних. Ми можемо прибрати навколо, можемо поприбирати, але саму могилу даруйте, але неетично буде. Тому прохання до Великодніх свят, хоч раз у рік чи два рази у рік навідатись. Аби мешканці обласного центру змогли доїхати до кладовища, із 22 квітня туди курсуватиме 55-й комунальний маршрут. Також з 27 по 29 квітня до кладовища їздитимуть автобуси номер 37 та 48, а до Дем'янового лазу курсуватиме 38-й маршрут з автостанції 2. Буде курсувати маршрут, спеціальний маршрут до села Чукалівка, який курсує кожних вихідних, 27, 28, 29 числа буде курсувати.